У Чернівцях зареєстровано 222 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Лише 12 з них було створено за минулий рік. Ця цифра показує певну тенденцію до зменшення активності громадян об'єднуватись в такі організації. Однією з причин є неврегульовані відносини між споживачами послуг та компаніями, що ці послуги надають. Олена Тимофійчук, голова правління одного з чернівецьких об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, скаржиться, що комунальне підприємство «Чернівці-водоканал» відмовляється укладати окремі угоди на водопостачання та водовідведення мешканцям її будинку, мотивуючи це відсутністю прав та ліцензій. Пані Олена впевнена, водоканалу легше обслуговувати одне об'єднання, аніж 50 квартир. Так і мороки менше, і папірців. Наразі ж загальний лічильник, котрий розташовується при вході до будинку, нараховує на 20% більше кубометрів спожитої води, аніж квартирні. Чому водоканалу потрібно платити по общому счетчику, у якого одна технічна погрешність, а всі квартири потребують по своїм счетчикам? Я потребила 10 кубов, я заплатила. Захистити права споживачів комунальних послуг саме таку мету поставили собі представники Чернівецької міської громадської організації «Буковинські співвласники будинків». 27 березня у Чернівецькому народному домі вони зібрали голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, представників постачальних компаній та міської влади. ОСББ з вами винуждена виконувати функції і збору грошей, і контролю, і обслуговування. В принципі, закон чітко говорить про те, що ОСББ має право вибору. В свою чергу Володимир Андрущак, начальник «Чернівці-водоканалу», винить у всьому рішенні міськвиконкому, яке зобов'язало підприємство взяти на себе обов'язки, які є збитковими, ніким і ніяк не компенсуються. Наразі встановлений тариф у 6 гривень 90 копійок за кубічний метр води покриває лише ліцензійну діяльність водоканалу, тобто постачання води до місця проживання споживача. Або ми ведемо окремі облік і доказуємо, що якщо ми вам подаємо воду до крану, збираємо кошти, обслуговуємо ці мережі, і це є прибутковим для підприємства, то ми цю послугу можемо надавати. Якщо ні, то вона нам заборонена як ліцензіат. Ситуація з індивідуальними договорами зайшла в глухий кут. Знайти компроміс між Чернівці-водоканалом та об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків зараз може лише міська влада. Нам потрібно відпрацювати механізм врахування витрат ремонту між внутрішньобудинкових мереж. Вікторія Шан, Ігор Бондаренко, інтернет-канал Чернівці ТВ.